Вона пережила трансплантацію нирки, а донором для неї стала її мама. Юлія Ліпунова, жителька прифронтового Оріхова, розповідає, в 16 років їй поставили діагноз – цукровий діабет. Як наслідок, торік у жінки виявили ниркову недостатність. «Ти не можеш ходити, ти кожні 5 метрів стаєш, тобі погано. Ну, оця жидкість в ногах, ти чуєш, як йдеш, а воно все бовтається це в ногах. Я ще проходила так год. І в цьому році прийшла здавати аналізи, вже креатинін 300 з чим-то був. І далі пішов повишатися. На діаліз уже як пішла, був 580. Юлія була вимушена робити гемодіаліз. Розповідає, впродовж місяця тричі на тиждень їздила на процедуру з Оріхова до Запоріжжя. Діаліз? Ну це, скажімо так, не особо хороша процедура. 4 часа лежиш неподвижно, в мене ще стояв тут ось, видно, доступ такий. Бувало таке, що чоловік мене і виносив від тіля, тому що в час діалізу відкрилася рвота, давлення запало. Завжди була поруч та підтримувала Юлію її мама Ольга Юрченко. Жінка каже, коли лікарі поставили перед вибором або все життя робити доньці гемодіаліз, або ж зробити операцію з пересадки органу, не вагаючись, погодилась стати донором. Як я можу не допомогти рідній дитині? Вона в мене одна. Було страшно? Ну, звісно, страх про себе, це присутствує, мені кажеться, у кожного чоловіка. Да, трошки поплакала, да, трошки було. Завідувач відділення трансплантації та нефрології обласної лікарні Євген Гайдаржі розповідає, операція тривала 2 години та минула без ускладнень. Підготовка до операції проходила у звичайному режимі. Виявлено функціональний стан органів, як і донора, так і реципієнта. Виявили, що у них одна група крові. Потім в лабораторії виявлено, чи виключено всі інфекції, які є протипоказанням до трансплантації. Проведено типування імунологічне нирок. Після цього було виконано хірургічне втручання. Все добре заживає, все нормально, все чистенько. Шви, запалення немає, все чисто, да. Тобто знімемо шовчики, все буде добре. Ольга та Юлія кажуть, після операції почувають себе добре та готуються до виписки. Надалі будуть на амбулаторному спостереженні. Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.